Ліпили з глини. Раз скакнули і далі веєром. Сюди. Та робили ляльки-мотанки. Так можна зробити плечики? І ще сюди. У Дніпрі влаштували майстер-класи для волонтерів, аби відволікти благодійників від рутини. Ми тут півгодинки, і це у нас вже вийшло. Дуже допомагає. Поки ти працюєш, надихаєшся, от, і всі думки погані уходять, а щось позитивне з'являється в душі. Світлана вперше взяла до рук глину. Разом із іншими волонтерами робить декоративне пано. На ньому виліплюють квітку, яка символізує початок весни, розповідає майстер. То люди приходять, хтось день у день, хтось рік у рік, уже роками приходять, кожен день плетуть. Я сам на початку плів, от зараз я трошки інші функції тут виконую. От. Ну, я б не знаю, чи я зміг би роками просто ходити і плести. Тому просто, щоб урізноманітнити людям діяльність, трошки відволікти. Поки одні поралися з керамічними квітками, інші виготовляли мотанки, сувенірні ляльки, символ української берегині. Нам майстриня принесла ось лоскути круглі такі, жовті, сині, бачите, ось. Тканину оця таку для фартушків. Вона оберігає, вона захищає, вона піддержує наших хлопців-воїнів, всіх піддержує. Це ж господиня, наша рідна Україна-мати. Майстриня розповідає, такі заняття допомагають переключитися та мотивують волонтерів продовжувати працювати. Робота руками – це безпосередньо арт-терапія. Ми відволікаємося, ми налаштовуємося на позитивні емоції, на те, що ми виготовляємо оберіг, на те, що ми маємо закласти в нього певний такий позитивний сенс. У цьому центрі волонтери вже 2 роки плетуть сітки для наших захисників. Серед благодійників – і місцеві, і переселенці. Ми плетемо сітки для військових стільки, скільки йде війна. Ну, наше це основне завдання – саме маскувальні сітки, бо черга дуже велика. Ми запрошуємо кожен день на годинку до нас прийти. Волонтери кажуть, передали військовим більш ніж 3 тисячі маскувальних сіток і понад 1000 окопних свічок. Та рук все одно не вистачає. Тож запрошують долучитися усіх охочих. Щодня з 10 до 15. Знайти адресу центру можна у соцмережах. Минають дні, минають ночі. І так 2 роки вже минає. Працюють руки, втомились очі. Але ми сильні, ми все здолаємо. Антоніна Чуйко, Ніколь Савченко, Телля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».